Це мені подарунок від Господа на день народження. Так згадує 10 травня жителька села Залізничне Тетяна Шульга. Того дня в її будинок влучив ворожий снаряд. Раз упало, раз, оце шостий раз, і через 10 минут за літньою кухнею сьомий раз упало. Сіла, чайку налила, тільки тортик в рот. Не чула, щоб гуділо чи що-небудь. Потемніло в очах і уші, а тепер їй зверху вона трохи кльошом пішла, югли стали роздвигатися. А я оце сиділа під самим взривом, і мене минувало. Накривати розбитий дах допомагали сусіди, розповідає Тетяна Шульга. Спасіба сусідям, спасіба всім, хто допомагав. Все, це ж воно не один раз прилітало. Оце. Ну і поначалу, коли людей більше було, команда «Малібу», взрив. Усі вискакують, всі біжать, тушать, заливають. Діти та онуки пані Тетяни на початку повномасштабного вторгнення мешкали в сусідньому Гуляйполі. Коли до них на подвір'я прилетів ворожий снаряд, вирішили виїжджати. Зв'язь нікудишня. Сусід каже, вроді прилетіло, вроді вони в підвалі, в многоетажки, вроді десь. Ну, що баба дурна, ногу на велики в Гуляйполе по дівчат. Рознесло ці всі сарайчики, все. Вони в сусідньому погрібі вилазять мої двоє дівчат і мамашка беременна. Грязні, оце пиль отако вся на них як осіла. Каміння, шифер, все, що хочеш, оце в кучі, і вони деруться до мене. Світла, води та газу в селі немає. Втім, жінка каже, допомагають знайомі та рятувальники. Зять привіз акумулятор, і тепер в будинку є світло, розповідає Тетяна Шульга. Привезуть води, гроші не візьмуть. Коли пожарка привезе. Почта приїжджає, пенсію привозять, гуманітарку привозять. Попри постійні обстріли, цього року все ж посадили та зібрали городину, розповідає жінка. Сусіди в мене хороші. Табак собі посадили, мені сіміна дали, ну прилетіло, воно все порозліталося, дали розсади. Табак посадили, помідори, цибуля, морква, картошка, клубніка, малина, яблука, груші. Буряки, ну все, що на городі є, все росте. В цьому году дощів було багато, почти не поливали. Живе жінка разом із сином та маломобільною матір'ю Анною Степанівною. Бабуся мешкає у селі Залізничному 55 років. Торік, 10 травня, в її будинок влучив ворожий снаряд. Своя хата, свої діти, свої внуки, все своє було. Ну і чого? А тепер в дочки. Живу в дочки. Вікно усе випало, усе стекло мене сюди привезли. А тоді ви... А ночі другий прильот, у 3 години ночі? В один угол. А тоді у другий угол все розбило, все знищилося. Немає, немає нічого. Нині жінці 89, каже, мріє зустріти перемогу тут, в рідному Залізничному. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.